Ми разом сиділи в окопові, разом були, ну, що вам ще сказати, ну, їли разом, як той казав, все було добре. У Хмельницькому попрощалися 45-річним Олегом Богачем. Загинув воїн під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Донецької області, каже побратим Олега Володимир Месоченко. Більшість ми розказували так собі, анекдоти там травили, чи що-небудь веселилися, а так про сім'ї ми не дуже там говорилися. Веселий був, нормальний хлопець, щоб воно, ну, як вам сказати, там і дуже не повеселися, бо як почнуть бомбити, то втікаєш, ховаєшся десь. Олег Богач служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» на посаді командира відділення протитанкового артилерійського дивізіону, каже Володимир. 19 травня Олег отримав повістку, розповідає родич загиблого воїна Тарас Шевченко. Військову підготовку проходив на Рівненському полігоні, говорить Тарас. А 26 червня на свій день народження поїхав на східну частину фронту. З настроєм воювати, захищати державу. Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був сержантом в запасі, замкомандира взводу, якщо не помиляюсь. Він відслужив півтора року, ну я не пам'ятаю, 99-й, 2000-й рік. Чекав, на початках ходив так, як всі, і в тероборону, і військомат, стояв на обліку. Дуже кохав свою доньку, дуже кохав свою дружину, завжди підтримував матір. За словами Тараса Шевченка, у Олега Богача залишилася донька, дружина, сестра і мати. Поховали бійця на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.